відійшов в інший світ бієць 28-ї сотні Давід Кіпіані. Хлопці, прийміть від нас найщиріші наші співчуття. Хлопці, найщиріші наші співчуття. Вибачте, також жива людина, також в ком горлі стає. Давайте разом пом'янемо всіх наших загиблих хлопців хвилиною мовчання. І в пам'ять про нашого грузинського побратима нехай це холодне київське нічне небо почує «Гаумарджо Сакартвело!» Діди Мадлобт. Саме страшне, друзі, що ці події відбирають в Україні найкраще, що в неї є. Сміливих синів, хлопців. Єдине, що хочеться, що ми маємо бути вами, з вами достойні. Маємо бути достойні цих страшних втрат, і ми ні на хвилину все своє життя, будучи при любих посадах, будучи при любому матеріальному стані, маємо знати, що ми живемо в Україні перш за все завдяки тим хлопцям, яких з нами зараз поруч немає.